Я буду брати в багатьох акції після цього подарунку. Коли такий подарунок, то це реакція більш шокова. 1 вересня по 30 вересня якраз в цей час я робив покупки по домашнім потребам. І Stanley обрав як правильний інструмент для домашніх потреб. Потреба була купити продукцію Stanley не менше, ніж на 1000 гривень. На сьогоднішній момент це достатньо якби приємливі умови. Причому ні капельки не жалію, тому що вона мені принесла дуже гарний подарунок. Перші мої емоції були недовіри до цього виграшу, але потім я все перепровірив і зрозумів, що я є переможцем цієї акції. В першу чергу дізналась моя сім'я. Дитина, коли почула, що подарунок автомобіль, сказала, що я вже хочу здавати на права. Епіцентр проводить дуже багато різноманітних активностей, в яких приємно завжди брати участь. Вірте в перемогу, вірте в епіцентр і завжди беріть участь в акції від епіцентру.